Всім привіт, ви у Безодні, я Макс Нагорняк і це новий випуск новин. Тож сьогодні поговоримо про таке – тотальна українізація вітчизняних зірок, фестиваль Коачелла та тік-ток-тренди, які ви дуже полюбляєте. Тож, давайте розпочинати. Почнемо з скандального. Після купи звернень і прес-конференції багатостраждальної Оксани Марченко, яка зробила квантовий стрибок від ведучої до живого мема, на захист її і Медведчука став поп-король всієї Русі Філіп Кіркоров, який після півтора місяці війни вирішив висловитись у публічному полі. Але цим він потопив себе ще більше, ніж крейсер «Москва». Кіркоров, підтримавши Марченко і Медведчука, одразу ж отримав нагора від своєї подружки Олі Полякової, яка, не підбираючи слів, захейтила кремлівського підлабузника. Філіп, я так довго ждала, когда же ти нарушиш мовчання? Почти два місяці я думала, когда же ти проявишся і з чим? І тут ти пишеш этот текст, где підтримуєш Медведчука? Тебе жалко кого? Преступника, колаборанта, предателя, чоловіка, який напрямую причастен ко всім тим ужасам, обрушившимся на мою страну. Також з подій у житті Олі Полякової вона дала інтерв'ю у одному з нових випусків Ксенії Собчак. Саме відео було присвячене Нікі Білоцерковській, яка є уродженкою Одеси, але побудувала медіакар'єру у Росії. У інтерв'ю Полякова розповіла історію, як подружку її дочки розстріляли рашисти, як вона з сім'єю виїжджала з України та потрапила до Білоцерковської. Ну і, звичайно, також пролунало мовне питання, що є наративом всіх псевдоліберальних блогерів із Росії. До речі, Полякова не дала відповідь, чи вона буде далі співати російською. Ви спрашуєте, буду ли я петь на русском? А я взагалі не знаю, буду ли я петь, тому що нужна ли буде кому-нибудь музика? Нужна ли буде моя професія? Закликаю повністю не дивитися це інтерв'ю. Думаю, пояснювати не треба. Є тільки одне запитання. Як на вашу думку, чи обов'язково українським артистам ходити на інтерв'ю до російських блогерів? Але поки ви ще не встигли написати коментар, зазначу одну ремарку. Майже у кожному з цих відео є реклама якогось російського продукту, з якого платиться податок на війну в Україні. Продовжуємо неймовірно страшними санкціями від рашистів щодо українських артистів. Днями російська газета «Ізвєстія» опублікувала новий список українських артистів та блогерів, яким на 50 років заборонено в'їзд на територію Росії. У списку дуже багато українських співаків, таких як Дара Фєєва, Аліна Паш, Андрій Данилко, Коля Сірга, Монатік та інші. До речі, багатьох зірок із даного списку торкнулася тотальна українізація. Більшість тих, хто співав російською, почав випускати пісні державною чи планує такі релізи. Наприклад, Дмитро Монатік випустив офіційний реліз українською. Hush Crusher, перемога вже наша. Україна ніколи не впаде на коліна. Hush Crusher. А Позитив, надихнувшись пабліком «Боже, яке кончене», який став дуже популярним в Телеграмі, випустив першу пісню після розпаду гурту «Время і стекло». Тепер хуйло збирається до раю, раю, раю. Росія вирішила йти до краю, краю, краю. А ми росню не наче граючи долаєм. А от Анна Трінчер і Надя Дорофєєва повідомили музичному медіа «Музвар», що в подальшому будуть випускати пісні українською. Анна навіть вже встигла випустити трек. Не залишай мене одну, я поміж кульду тебе йду. Патріотичне піднесення дало поштовх не тільки для роздумів артистів, а й для кліпмейкерів. Алан Бадоєв зробив заяву, що він і Макс Барських всі ці роки стирали кордони між Україною і Росією. У мене були так місяці, я дуже багато для себе обдумав. І я розумію, що і я, і Максим, ми розмазували границі між нашими странами, нашою творчістю. Як на мене, сильна заява. Круто, коли люди вміють визнавати помилки. А ось боронити справжні кордони наважився фронтмен гурту «Оторвальд» Женя Галич. Рокер нещодавно вступив до лав ЗСУ. І ось такі вчинки наших зірок дають гарний приклад українським дітям, які на подвір'ях вже грають не в козаки-розбійники, а в тероборону і співають «Ой, у лузі червона калина». А от у тіктоці діти і дорослі знімають дуже милий тренд про котика. Кіт-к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 іт
Продовжуючи TikTok-тренди, Джері Хейл запустила нову хвилю хайпових танців під трек «Маскальне красиве». Під даний звук вже записали більше 20 тисяч відео, що є неймовірним результатом. України маскальне красиве. Ой, на горі маскаля ждуть. Ще TikTok нам відкрив крутий дует і пісню. Твої очі кольору неба, ти прошепочеш мені щось на вухо, сором'язливо візьмеш мою руку. Балацькі – це два молоді хлопці, які створюють цікавий чоловий саунд. Тож всім раджу послухати їх пісні. А от більш відомі представники музичної тусовки Джамала і Калуш Оркестра підірвали TikTok та інші соцмережі спільним дуетом в проміжку між виступами на благодійних концертах. Мандруємо далі і переносимось на один з найграндіозніших фестивалів світу – Коачелла, який проходить у місті Індіо, штат Каліфорнія, та має свою неповторну атмосферу. Багато зірок світового масштабу під час виступу на даному фестивалі не оминули тему України і підтримали наш народ. We're gonna dance on gasoline. Free Ukraine. Fuck Putin. Thank you for being here. Але найприкріше, що цього року на фестивалі мали виступити українці ADM-дует Artbat. Але, на жаль, через зрозумілі причини вони не поїхали. А от інший представник української електронної музики Топольський випустив вайбовий трек з Арестовичем, використавши заспокійливі фрази Олексія. Хочу зазначити, що легендарний діджей є ветераном АТО, а від початку нападу на Україну рашистами музикант повернувся на фронт. Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. До речі, гроші за прослуховування будуть перераховані на допомогу 72-ї бригади ЗСУ. Тож гайда всі слухати даний трек і підтримувати армію. Супротив російському контенту і тимчасове перебування великої кількості українців у Польщі потихеньку інтегрує польську музику в українські чарти. Слідом за Сіпісом у чарти потрапив Гіпс, який за останні два роки набув чималої популярності у поляків. Моє серце то зло, твоє серце проблеми. Напевно, до війни точно ніхто не міг представити таку колаборацію, де Олександр Пономарьов заспіває з Євгеном Кошевим, Петєю Чорним, Юрієм Ткачем, Тарасом Тополею та Михайлом Хомою. Перед великодним дуже крутим треком нас порадувала Альона Альона, до якої залетіла на фіт Джері Хейл. Будь ласка, відпустіть на Пасху. Всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і слухайте наші плейлисти за посиланням в описі. Ось такі були новини від Безодні в Україні.